Так, друзья, убрали мы последнюю свинку. Все уже. И уже вылезать некого. Сейчас наготовился, будем пробовать. В цей раз будем пробовать почеревок. И я покажу, как съесть трошки сала и наесться. И как сделать скромные бутерброды. И покажу, ну, быстро пробежимся, яке сало. Так, с чего начать? Ага. Ящик. Покажу, яке сало по берегу. Свет у нас тільки-тільки пропав ось. Виключимо, може на час, на два, не знаю. Я завів генератор. І світ у нас є. Ну, я переноски. А взагалі, треба зробити, щоб запитати хату і все. Там по генератору я потім зніму відео з понеділка і покажу. І по крупорушці з генератором теж вопрос зараз рішається. Там електрик мені дзвонив, дядь Вітя, сусід мій. Сказав, що купить, я закажу сьогодні і все куплю. Він каже, думаю, запустим. Так що потім покажу, і може і ви так, у кого такі проблеми, так само позапускаєте. Ось так. Сьогодні буду різати кухонним простим ножом. Ну, як наче я живу в квартирі і купив кухонний нож. Ну, от, примірно. Так, починаємо почерьовок. Саме неудобне. Я нічого казати не буду, бо кажуть, ти нахвалюєш, хвалиш. Просто мовчки. Обичний кухонний нож. Ось самий неудобний кусок. Оп. Хотів упасти. І отаке будемо пробувати. Я маю в виду. І сьогодні зробимо дегустацію обичного сала з почерьовка. Все, і робимо слідуючий весь місяць перерив. А вже потім в грудні місяці, не в декабрі, в грудні місяці все почнемо по-нову. А поки, поки вони ріжуть. Ну, у мене є зараз грижовик хороший, але я хочу хоча б туди начало грудня. Так, це, мабуть, обирати, сюди давай грудинку кинемо, так? Да? Грудинку на три. Ну, нормально, нічого. Хорош. Я сюди так кину. Я не забуду. Так. Убрали. Новий ящик. Опа. Ой, а там я эту забыл обрезать. Ну, цей краёк. Сейчас туди тут обрежем её сразу. Вот. Вот цей краёк. Він такой не дуже симпатичный. Сзади, сзади. А, то обрезка. І ось так ось. Ось так будемо. Хороший нож. Я ж сказав, нахвалювати не буду. Просто самі дивіться. Дивіться, я як этот. Як отой професор, що. Як капусту, я почерьовок, як капусту кромсаю. О, диви, якраз... Собі, до помідорчика. Якраз собі.
Вон, диви, який. Ні, а так краще набагато, да? Він остивший. Це щось я взагалі нажаткував дуже. Чи пойду? Нормально. І оце, друзі, ми зараз відправляємо посилки. Ну, не зараз. Відправляємо посилки, хто там що. Кому не хватило, не сірчайте і не обіжайтесь. Ну, понятно, що вас багато і всім не вистачає. Бо людей записано то багатенько. Уже ждіть грудня місяця. Тоді вам буде усім хватить. Ви бачили, їх там багатенько, поэтому не переживайте. Так, ну спину. Спину я покажу зараз, просто покажу. Ось така спинка. А може її отак і пополам? Даже навесу чуть-чуть. А так і отак. Та я собі хочу вибрати на пробу. Це з м'ясом буде. Так, я буду пробувати сьогодні під черевини. Ну ось такий скромний кусок виберу. Ось отак. Та ні, лучше тут. От ти ж, Віктор, теж там бери. Ще ж не зважено. Ось отакий я взяв скромняшку. І будемо його пробувати. Це убирання. Це теж убираємо сюди. Як будто у мене мало сала, я живу в квартирі, ну, а людей багато, а сала мало. Я покажу, як їсти, щоб наїстися чуть-чуть сала, всім наїстися. Ну от, к примеру, я взяв, купив на базарі кусочок сала. Ну там отакий. А сидить 5 чоловік і всі хочуть їсти дуже. Що б я робив? Во-первых, широко так не треба, бо воно ж почерьовка, вона така тягученька. Треба поділити, щоб було коротше. Отак. М'яка-м'яка, шкурка м'яка. Отак. Ну ось, дивимося. Ось отаке сало у нас. Розкладуйте, отак. Ось отак. Ось, отак розкладуйте. Потім. А, я ще й тут, аж у мене кусочок оцей ще обрізок, так? Та чого, не добре. Ну хай обрізок. Та добре, звісно. Готовим соль. Готовим. Зараз ножик протру жирний. Огірок. Отак. Готовим помідорку. Ми купили 2 помідора. І 4 огірка, так що не думайте, що у нас огірків зараз багато. А по чому вони, Вік, ти не повниш ціну? Огірки? 85 гривень, так, кілограм? Огірки, а помідори? Та те, як воно по 85. Коротше, по 85 гривень. І також спрашував Стаса, чого ти ніколи цен не знаєш, там написала. Я навіть, якщо чесно, я не знаю, по чому зараз хліб. А скільки чорна хлібина стоїть? Ну, чорний оцей, що ми беремо. 14,70 ми беремо половинку. 14,70 половинку нарізаному, так? Да? Mm. Я навіть не знаю, не інтересуюсь, по чому хліб, по чому це. Я і це не запоминаю їх.
Це в мене все віка контролює. Я до цього, якби, мене в магазині саме легше дурити, це мене. От якщо я приходжу, можете обдурювати, я ж не вважаю, як скуповують, мені там кажуть, з вас там 85, чи 85, чи 100, воно ж, я ж не вважаю цього. Так. Дома пересчитуєш. Дома, потім віка пересчитує. Ось, отак, дивіться. Ой, що це ж їсти захотілося самому. І так же я покажу, як зробити скромні бутерброди. Отак. Отак. І отак. Все так, потім далі. Берете помідор, тільки і отак ось викладуєте, отак. То потім зверху. Та потім зверху. Ну що ти от лізеш? Як мужчина щось робить, навіть гори трясуються. У нас щось вони не трясуться. Ось, а так. Дальше. Да! Ну, що? Зараз я подивлюся, що ви. Ладно, включай. Включу. А. Отак от далі. І отак. Можете навіть ось отак. Ось отакий, а потім зверху ви тільки підсалюєте. Бо закрий двері хорошо. Плотно закрий. Бо воно, бачиш, годить. Во. Зверху підсалюєте. Ось. Оце скромний бутерброд. Якщо у вас 4 чоловіка, отакі 4 бутика зробіть, всі поїдять по такому бутику, поп'ють чая або кофе, і на цьому вже скажуть, ой, я більше не хочу, я вже наївся. Це перший варіант. Якщо б хтось із вас тут був, я б угостив би. Просто я зараз довго буду жувати, ви будете дивитися, буде некрасиво. Потім далі, як їсти сало, щоб наїстися, якщо ви вдома. Спочатку ми як робимо всі? Кидаємо зразу сало в рот, а тоді хліб і все друге. А зараз, щоб наїстися, якщо сала мало, то наоборот. Спочатку хліб. Воно, типа, невкусно. Хліб, звичайно. Потім огірок. А потім кусочок сала. Да, получается почерёвок. Вот эти прожилки. Тягучі і ну таке, надо пожувати. А так тягученьке воно. Ну це на любителя, почерёвок із-за цього люблять. Це ж не таке біле, що раз і все. Ну, а тепер я зробив по-своєму. Спочатку сало, потім хліб. І помідор. І огірочок. Почерьовок бомбезний, попробуємо со спини. Я взагалі люблю. Ну, почерьово. Кавіка більше любить із заднього коста. Ну, от зараз спробуємо цей кусочок. Чи буде він?
шкурка аж провалюється, аж тає. Це спина. Бік. Тому що біля хребта воно таке товгеньке, а бочинка більш м'якша. Це я вже потім узнав. І все, скільки я з'їв сала, кілька кусочків, я вже наївся. Ну, якщо чесно, мені зараз більше подобалось оце сало зі спини, чим подчеревок. Його треба пожувати, ну, не буду ж я на відео сидіти жувати. А все таке, пім-пім-пім, як эти, як ММДМС, пім-пім-пім і розстає. Ну а тепер тяжова артилерія. Як же їсти бутик такий? Я спеціально положив два кусочка впереді, щоб на два вкуса, один ззаді, щоб на третій. Ой, вообще бомба. Ось кусочок лежить, я сейчас його раз зразу. Не дивіться пока. Отлічний бутерброд, я зараз доїм. Ну що, ми що дорізаємо сало, да? Поняв, як їсти? Спочатку хліб, а потім сало. Вот так и пойдут. Як эти, як дрова дубові злазили. Да, надо побыстрее, бо мне надо уже робити, а я тут сало пробую. Я не забуду. Так. Батан, може ти наріжеш, а этот? Ну зачем мені тобі мішати? А я познімаю. Ніхто не хоче, тільки всі стісняються, один я не стісняюся. Так ти вже скільки років? Все, вот так. А тут вже Віка розбереться. Все. Ну все, Вік, нарізала, а ти вже далі сама, так? Да? Бутик. Приятного апетиту. Бутик доїм. Спасибо. Розкажи. А, ти рот замкнув. Ну подожди. Не, доїсти треба, не кинеш же так. Ну, це наша партія була канторів і макстерят. Все, нема нічого. Будемо чекати тепер нової партії. Тому що все забрали, все розібрали. Ммм.
Кочерявок теж, як розповіш, такий не вступає в спині. Важить не будемо, хоча я можу віса свої принести на батарейки чи здорові на 600 кг. Ну, здоровенька свинка, голова 9700, так? Да? Всім спасибо за внимание, всім спасибо, що дивились, я показав, як правильно їсти сало, ну, як я їм. Ножом более чим довольний, кухонний, обычный, простенький. Ну, я показав, як обычным ножом. Кухонним фірми Тамантіно. Так що буде время, коли встретимся, я вам наділю таких бутербродів з огірками і помідорами. І поп'ємо чаю. Всім пока!